Всім привіт! Стало гірше з вартістю електроенергії, зарядок у Європі і в Польщі. Сьогодні у нас 19 вересня, і сьогодні Tesla оголосила підвищення цін на суперчарджери на території усієї Європи. Мене звати Володимир, мою Tesla звати Мрія. Будь ласка, підпишіться. Це допоможе нам допомагати більше ЗСУ. А зараз я вам розкажу, скільки коштують зарядки Тесли від 19 вересня 2022 року у Польщі і інших країнах Європи. Отож, почнемо з Польщі. Чергочинник найближчий до мене суперчарджер. 150 кВт версія друга коштує 2,65. Ще недавно коштував менше 2 злотих. Так що це дуже серйозне підвищення. Так, давайте подивимося інші суперчарджери. Ось Лучміж, суперчарджер версії 3 біля Лодзі. 2,65. Так що так, ніби ціни такі самі. Тут, до речі, отут в цьому місті біля А1 автостради будується суперчарджер 3 версії, суперчарджер Лодзь, там де Ікея. Їдемо далі. Де тут у нас Варшава? Варшава. 2,65, така сама ціна. Радом, Польща. Теж 2,65. То що, все в Польщі по 2,65. Радом це найближче до кордону з Україною. В районі Любліна. Де у нас тут ще? Це вже Львів. Та що таке? А, він мені не показує суперчарджери, на які я не доїду. Добре, оце бачите, в Словакії. В Словакії. 66 євроцентів за 1 кВт-годину. Жешув 2,65 злотих. Краков 2,65 злотих. Катовіце 2,65 злотих. Тобто ціна зараз однакова. 2,65 злотих також у Катовіцах. Де у нас ще тут? У Гливіцах будується суперчарджер. У Гданську, але буде за рік. Що у нас ще тут є? Вроцлав. Де от Вроцлав, Костомлоти, 2,65. Тобто ціни у Польщі всюди 2,65. Познань 2,65. Це Польща. Всюди 2,65. У Варшаві будується другий суперчарджер коло сервісного центру. Вулиця Раджемінська. Це на якому? На правому березі. От десь тут, в цих районах. Ну і добре. Так, тепер поїхали до Німеччини. Ось. Переходимо кордон. Уцкерфельде, друга версія суперчарджера. Що воно нам коштує? 70 євроцентів. Гудскув 68 євроцентів. Бачите, в Німеччині ціни відрізняються. 69, в залежності від станції. В Польщі поки що ще не, ну, однакові ціни, такі самі. Берлін, бачите, 70 євроцентів. Німпіт 70. Тобто тут десь 68, 70, 70 євроцентів на терені цілої Німеччини. Бремен. Давайте подивимося, що тут є ще. Голландія 72, бачите, дорожче. Завенар 72. Що тут є? Амстердам 72. 72, бачите, Голландія 72, Бельгія 74 центи. Бачите, Бельгія 74 центи. Бельгія 74. Я вже не буду всі перевіряти, окей? Франція 67 євроцентів. Франція 67 євроцентів. Франція 67 євроцентів. 67 євроцентів в Ліман. 67 євроцентів. Добре. Де у нас тут
Іспанія. О, в Іспанії дешевше. 54. 54, бо в Іспанії сонячні батареї. 56. Ну, відомо, чого підвищилися ціни. Значить, раніше як було? Ні, це не то. Щось у Іспанії не дуже багато цих. Чекайте, збився. Значить так, їдемо далі. Іспанія, 57 євроцентів. Підвищилася ціна, тому що Росія почала війну, тому вони зараз воюють проти всіх, проти всієї Європи. У нас є європейський, ну, якби бойкот, вони не поставляють газ. Спочатку посадили на свою іглу нюхати газ майже всю Європу. Бачите, у UK 67 пенсів за кіловат-годину. Ціни більш-менш однакові. Я ще хотів подивитися Італію. Із Італії 66 євроцентів. 66 у Італії. Німці виключили свої атомні електростанції, шведи виключили свої атомні електростанції. 66 євроцентів, я тут заряджався, це біля Трієсту вже в Словенії 62 євроценти. В Хорватії 5,20 кун у Хорватії. Так, де тут у нас ще? Сербія. Так, у Сербії безплатно. О, хто хоче заряджатися. Безплатно, там у Сербії можна заряджатися, у Болгарії поки що безплатно, бачите, що там у Румунії, чекайте, о, у Румунії теж ще безплатно, дуже добре, Константа, так, у Константі теж ще безплатно, так що наші сусіди у Румунії мають окей, бух. Венгрія теж ще безплатно, отже ж, везе їм. Венгрія ще безплатно, а в Словакії 66 євроцентів. Такі справи. Ну, оце такі справи. А це тому, що хтось захотів дешевого газу і повірив, що він буде дешевий завжди. А тепер немає газу, а атомні електростанції відключено. І все. І кажуть, не на часі. Так, чекайте, я хочу зайти в браузер. О, подивимося, яка ціна в Польщі зараз на зарядках Greenway. Це польсько-словацька мережа зарядних станцій. Як бачите, для станцій понад 100 кВт ціна 2,73. Тобто Tesla дешевша. Тобто швидка станція. Вважається, люкс послугою, і в інших операторів коштує дорожче. От, станція менше 100 кВт, тобто 90, 70, 50, 2, 47. Станція перемінним током зарядки, повільна, злоти 49. Такі справи, наприклад, у Greenway. Чекайте. Так, тепер переходимо на сайт Орлену. Orlen Charge – це інша загальнонаціональна мережа зарядних станцій від паливного оператора Orlen. От у них, як бачите, для зарядок понад 50 кВт 2,04 злотих за кВт-годину. Це непогана ціна. Тепер зараз подивимося Ionity. Передивимося Ionity, це я проїжджав одну зі станцій, Кашеве Кощельне. Я там заряджався, у мене абонемент на Ionity, Ionity паспорт, і з абонементом вартість зарядки злоти 28. Це зараз саме дешеве, але щомісяця я плачу 79 злотих. От. Це швидка зарядка, їх, на жаль, не дуже багато. У Польщі. Зараз. Чекайте, як то відключити. Я хочу показати вам, скільки цих зарядок взагалі у Польщі є.
Значить, на чомусь зараз. А ось, бачите ще. Ось недалеко від нас, від Старогарду, на автостраді А1 по дорозі до Гданська є дві станції по одній, по кожній стороні автобану. Потім Іоніті Кутно, потім Іоніті Новостави. Чомусь там на другій стороні дороги не показує. Має бути дві станції. А, ось друга станція. Це на А2 по дорозі з Варшави до Лодзі на перехресті. Є ще дві станції, ну і їх всього нічого. О, є ще, бачите, по дорозі на Берлін, у Польщі остання станція перед кордоном, Жепін. От, і є станція на А4. А ні, це вже Горліц чи Герліц. Це вже виїжджаємо з Польщі, і там, бачите, Юніті є. Так що, якщо вам суперчарджери дорогі, от, а ви плануєте їхати у Європу, як альтернативу можна собі розглядати Іоніті паспорт. Єдине мінус – це Іоніті буде стягувати з вас 79 злотих щомісяця цілий рік. Оце такі справи. Тобто, на жаль, дешево вже було. Хто купляв в Європі електромобіль, щоб дешево подорожувати, наразі кошти подорожей будуть дорівнюватися або дуже будуть близькими до коштів навіть бензинового автомобіля, тільки економного. Звісно, там Ford Mustang V8, він буде жрати більше коштів на своє пересування. Але такі справи, така ситуація. Але що? Треба перемагати, тому треба терпіти. І я думаю зараз над встановленням власної сонячної електростанції, тому що в Польщі є ризик дефіциту електроенергії. І, ну, якщо не відключень, то у всякому разі планують підвищувати тарифи для населення при перевищенні ліміту. Ліміт для населення встановлюють дуже смішний. 2 мегаватти на рік. Це дуже мало. От, у мене до того, як я придбав Теслу, у нас будинок, одна родина, 4 особи, всі лампочки LED, тільки з якихось там приладів, тільки пралка і сушка для білизни. І це все нам, жодного кондиціонеру, це все нам тягнуло більше 4 мегаватт на рік. Тобто ми, якщо впровадять такі ліміти до 2 мегаватт за старими цінами, а все інше будуть вже по якимось космічним цінам, ми в ці ліміти не вписувалися навіть до купівлі Тесли. Зараз, коли в нас є Тесла, ми вже давно поза ці ліміти вийшли. Ми десь зараз 10 мегаватт на рік споживаємо електроенергії. Тому у кого є власний будинок, є вихід встановити власну сонячну електростанцію і заряджатися з сонячних панелей. На жаль, якщо немає власного будинку, електромобіль робиться дорогим задоволенням. Але може війна закінчиться і все повернеться до норми. Подивимося, сподіваємося на краще. Всім до побачення. Бувайте!